Абсолютно нема людини, до якої у вас є якісь відчуття або чуттів нема, тоді дивимось на руку без рукавички і не змінюємо свій погляд. Добре, от одні дивляться сюди, другі дивляться сюди. Скажіть мені, будь ласка, цифру, яку я показую своїми пальцями. Так, добре, а зараз? Зараз рухається. А якщо тепер? Так. Ви зараз бачите свій палець? А тепер? Ваш палець більший за другий.